Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу TVI сьогодні про головне. Говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня. 3 грудня 2013 року – вівторка. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, Верховна Рада сьогодні провалила голосування про висловлення недовіри Кабінету міністрів і відставку уряду Миколи Азарова. Опозиція оголосила новий план дій – бойкотувати адміністрацію президента і вимагати відставки уряду. Президент Литви вважає, що Янукович запізнився з проханням про переговори з Євросоюзом. Польща просить ЄС простити візовий режим з Україною. У Міноборони України заявили, що армія не втручатиметься у конфлікт в країні. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну і до головної новини на сьогоднішнього дня. 186 голосів набрала постанова за відставку уряду Миколи Азарова. Проголосував за неї лише один депутат від партії регіонів. Не голосували більшість позафракційних, а також вся фракція комуністів. Говоритимемо сьогодні про чому не вдалася відставка уряду, а також який подальший план дій опозиції і влади. Чи сядуть вони за стіл переговорів? Чим закінчиться вуличний майдан з нашими гостями? Це Арсен Аваков, заступник голови фракції ВО «Батьківщина» у Верховній Раді, Михайло Блаватський, нардеп фракція ВО «Свобода», Віктор Чумак, нардеп фракція «Удар», Сергій Міщенко, народний депутат позафракційний, Олег Царьов, заступник голови фракції партії регіонів у Верховній Раді, і Дмитро Святаш, народний депутат фракція «Партія регіонів». Друзі, запрошую до слова Дмитра Святаша і Арсена Авакова, будь ласка, до наших імпровізованих пюпітрів. А поки давайте подивимося синхрон голови українського уряду Миколи Азарова, якого сьогодні опозиції не вдалося відправити у відставку. Як він коментував ситуацію в країні, а також майбутні плани його уряду. Будь ласка. Вчора в моєму присутствии президент України имел длительный телефонный разговор с президентом Европейской комиссии Баррозо. Мы договорились, что мы продолжим переговоры об условиях заключения соглашения о зоне свободной торговли. Поверьте, в этом судьба Украины, ее будущее. И мы должны, и Европейская комиссия, и Европейский Союз в целом согласен рассмотреть вопрос о финансовых компенсациях Украины. Нам же надо выжить в этой сложнейшей борьбе. Поэтому уже на следующей неделе ответственная делегация правительства будет направлена в Брюссель и проведет переговоры. Вчера же Баррозу дал указание главе постоянного представительства господину Тамбинскому об организации этой поездки. Ну ось так, це Микола Азаров про європейські перспективи України та українського уряду. Скажу, що Азаров окремо вибачився за дії правоохоронців в ніч з п'ятниці на суботу. Зокрема, він сказав: від імені уряду хочу принести вибачення за дії наших правоохоронних органів на Майдані. Президент і уряд глибоко шкодують. Я вам гарантую, що зараз вже проводиться ретельне розслідування, і всі, хто винен у застосуванні сили, понесуть за це відповідальність, заявив Микола Азаров. Ну, від себе хочу сказати, що, як з'ясувало сьогодні, виявило сьогоднішнє голосування, це найживучіший з українських урядів. Він, йому виповнюється, скоро виповниться 4 роки. Як на мене, то жоден з попередників українського, керівників українського уряду не був на посаді глави Кабміну в Україні так довго. Пане Арсене Аваков, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому не прийшла сьогодні постанова про відставку уряду? Чи ви розраховували, що наберете 226 голосів? І які тепер подальші дії української опозиції? Когда ведешь политический расчет или ведешь политическую работу в парламенте, странно рассчитывать на голоса коммунистической партии. Коммунисты – это такая субстанция, которая за ночь в состоянии поменять свою позицию на 180 градусов и, исходя из этого, пояснить любую позицию. На сегодняшний день мы видели, что коммунисты от позиции «мы категорически против этого правительства» перешли в позицию «категорически за». И таким образом поддержали Виктора Януковича и его правительство и взяли на себя ответственность за происходящее. Как, впрочем, и те депутаты из партии регионов, которые не стали поддерживать эту отставку. Мы не имели никаких иллюзий накануне голосования и четко понимали, что, находясь в меньшинстве в этом парламенте, должны рассчитывать на диалог здравого смысла, когда ситуация будет такова, что несущая ответственность за это правительство, за ситуацию в стране Виктор Янукович, должен будет внять голосу рассудка и голосу украинского народа, который сейчас находится на улицах в Киеве в том числе, и
сделать правильные выводы. Извинений недостаточно. Нужно было принимать меры. Отставка правительства – это наименьшее из того, как должен реагировать на это президент. Если сегодня не произошло отставки через парламент, президент Янукович, еще раз подчеркнул, вся ответственность за происходящее на нем персонально. И теперь он должен принять решение об отставке правительства. Из-за этого мы сегодня и приняли на совете трех оппозиционных партий решение перейти к бессрочной блокировке, мирной блокировке администрации президента с этим единственным требованием – отставка правительства. Пане Арсене, поки перед тим, як передати пану Дмитрові слово, все ж таки ще одне уточнююче запитання. Прошу. Для чого було взагалі виносити на голосування цю постанову, якщо ви знали, що вона не набирає 226 голосів? Адже зараз ви втратили можливість маневру. Тепер постанову про відставку уряду ви зможете проголосувати не раніше наступної сесії, тобто лютого-березня наступного року, якщо я не помиляюсь. Ігор, в цій ситуації, в якій знаходиться зараз країна, в такому острому політичному кризисі, значит, мотивировать себя тонкими юридическими процедурами – это абсолютная ошибка. На мой взгляд, сегодня не тонкая процедура решает вопрос, а ощущение реальной ситуации. Именно поэтому, вынося такую процедуру сегодня, мы рассчитывали, что это как метод диалога и какого-то компромисса, какой-то площадки для поиска адекватного решения, решения малой кровью. Сегодня партия регионов этим не воспользовалась. Я думал, что эскалация продолжается. Сегодня я проснулся утром от того, что под окнами отеля «Киев», который возле Верховной Рады, собрался митинг, и очень громко работала сцена. Широкий митинг в поддержку позиции президента Януковича. Я вышел на балкон, так случилось, что у меня окна расположены как раз на Мариинский парк. Увидел пустой парк, великолепную сцену. Перед сценой стоит 200 человек поддерживающих Виктора Федоровича и около 1000 человек Беркута. И вот это та альтернатива, которая нам предложена. И с другой стороны, мы имеем другой митинг, и мы это видим все. Каждый день видим. На мой взгляд, игнорировать такие вещи, такой уровень противоречия нельзя простой казуистикой, голосованием, не голосованием коммунистов или там процедурой год или не год. Вопрос стоит по-другому. Будет ли существовать этот парламент вообще? Как ни странно, парламент этот наш в обществе сейчас наиболее легитимный центр. Потому что после событий, которые происходили последние дни, увы и ах, правительство, на мой взгляд, потеряло в глазах общества любую легитимность, так же, как ее потерял президент. Пане Дмитре, два запитання. Як ви оцінюєте головний підсумок сьогоднішнього дня? І як працюватиме наступний парламент? Зараз буде вноситися закон про бюджет. Хто за нього буде голосувати? Перепрошую, який наступний парламент? Перепрошую, наступний парламент. Який наступний? Ми маємо чинний парламент. Чинний парламент. Як працюватиме чинний парламент наступного тижня, цього тижня, в наступній сесії? Ви ухвалюватимете закон про державний бюджет. З ким ви його будете ухвалювати? З комуністами? Знак запитання. Ситуація следующая. Ми плануємо працювати в соответствии з порядком денним, який буде винесений на наступну сесійну неділю. Вопрос в том, насколько вторая половина парламента будет готова блокировать работу парламента или не блокировать. Мы не собираемся силовым способом разблокировать парламент. Если оппозиция не даст нам работать с законом о бюджете, то вся ответственность, которая будет за непринятие бюджета, ляжет на их плечи. Мы не просим их проголосовать за бюджет. Понятно, что они голосовать не будут. Но дать возможность работать конструктивной части парламента, надеемся, все-таки они дадут такую возможность. Поэтому мы будем работать, как и работали в комитетах с законом о государственном бюджете и сделаем все возможное, чтобы закон о государственном бюджете на 2014 год был принят до Нового года. Я еще перепрошую, у меня такая малесенькая... Пане Михайло, коротко. Новинка, так. Как вы будете принимать новый бюджет, если 90 миллиардов не вистачає до конца года на зарплаты, на пенсии? І от скажіть, будь ласка, українцям, де ви візьмете зараз 90 мільярдів гривень? По-перше, це ваша особиста точка зору. Чому моя? Це всі знають, це кругом. Всі знають, що Тягнібух фашист, наприклад. Але ж теж, але ж я перепрошую. Якщо ви будете такі речі говорити, а ви тоді хто? Хвилинка. Можливо, це ви фашисти? За вами сьогодні вбивство, ви вбиваєте дітей на базар. Давайте не перетворюватися на базар. Хвилиночку, я... Яке ви маєте право моральне називати? Ви аморальні люди, ви вбиваєте людей. Пане Дмитре, справді, давайте не кидатися такими заявами. Це все знають.
Що все знають? Партія «Свобода», парламентська партія. Так ось, хвилинку, не буду з вами говорити. Я з вами говорити не буду. А вам скажу так, пане Михайло, давайте, наша політична культура цієї людини дуже низька. Мені дуже важко говорити. Ми дискутуємо з паном Арсеном. Ви ж перший образили людей. Ви самі перше. Володечко, ви перше запитали. А ви вас запитав, скажіть, де ви? А я говорю з паном Арсеном. Друзі, стоп. Я про все запитання, пане Дмитре. Чи є зараз в парламенті більшість, яка здатна ухвалювати закони? В парламенті більшість, яка може ухвалювати закони, є. З кого вона складається, будь ласка? Вона складається з партії регіонів, з позафракційних і в певних питаннях з комуністів. Дякую. Пане Міщенко, ваш коментар, що сьогодні відбулося? Ви ж теж позафракційний, правда? Кажуть, що ви будете голосувати. Це поразка опозиції, сьогоднішнє голосування? Я, знаєте, мені сьогодні був дуже сумний день, тому що всі ми розуміли, що, на жаль, наш уряд і прем'єр-міністр не вчинить так, як вчинив прем'єр-міністр Латвії. Де тільки за одного випадку, коли впала стіна в супермаркеті і там постраждали люди, написав прем'єр-міністр заяву про відставку. Але там були людські жертви, у нас жертв, слава Богу, немає. Але те, що відбулося у нас з п'ятниці на суботу і в неділю, з побиття журналістів, бо це ж не один день тільки був, а два дні, за це тим більше треба писати заяву відставку. Але ми ж зрозуміло, що ми не рухаємося зараз в Європу, тому що з такими діями і з таким урядом в Європу і з такими вчинками. Тому що якщо б це відповідальний був уряд, то він би написав би сам особисто і не доводив сьогодні парламент до того рівня, щоб голосувати за його відставку. Це перше. Але, ви знаєте, як позафракційний, я сьогодні теж проголосував з тими позафракційними за відставку уряду. Головний сум у мене з іншого. Я не перше скликання в парламенті і знаю, як до доленосних рішень підготовлюються. А до цього доленосного рішення було декілька діб. Тобто субота, неділя, понеділок і ранок вівторка. Тобто 3-4 доби для того, щоб підготуватися. Так я можу вам сказати, що в той момент, коли ми в соціальних мережах, в засобах масової інформації почули від депутатів від фракції регіонів, від позафракційних готовність виходити з фракції регіонів, голосувати позафракційним за відставку уряду, бо цей час, на мою думку, як це завжди відбувалося, необхідно було опозиції сформувати відповідну групу для того, щоб вести перемовини з цими так званими невизначеними депутатами. Але, на жаль, ніхто цю групу не сформував. Ні з цими депутатами ніхто не вів бесід, ніхто не переконував, навіть не подзвонили і сказали, ми тобі гарантуємо підтримку. Тебе політично ніхто не посадить в в'язницю, тебе не позбавлять мана, ми тебе будемо захищати. То що мені не подзвонили? Ну, мені що дзвони, що не дзвони, все рівно громадську свою позицію висловив, і я проголосував за відставку уряду. Ми знали вашу позицію. Слава Богу, але... У нас буде паритет. Але... На жаль, коли біля мене сидять люди позафракційні, депутати від партії регіонів, які зі мною ще зранку, і я з ними спілкуюсь і кажу про те, що чи будуть вони, чи не будуть голосувати, бо вони заявляли про це, вони мені кажуть наступне. Сергій, а тобі хтось подзвонив? Тебе підтримав? Ні. Я думаю, що в ці три дні з переговорників група, яка повинна була скласти опозиція, сформувалася у влади, вони переговорили якимось чином з цими депутатами, і це відбулося сьогодні ганебне, нікчемне голосування в 106 голосів. Я, во-первых, хотел бы, Арсен Борисович, сказать, что насчет того, что люди вышли строго против правительства, против президента. В нашем с вами родном городе Харькове в субботу проводился митинг. Я в нем присутствовал. Более 50 тысяч человек присутствовало как раз в поддержку. Половина областных или большая часть областных советов провела свои заседания и высказала поддержку действующему правительству, действующему президенту. В Харькове был другой митинг тоже.
Каждый день? Но вы понимаете, небольшая разница в численности. Поэтому есть, раза есть серьезная история. Вот 93 депутата областного совета проголосовали за поддержку, в частности, в Харькове. Поэтому говорить однозначно, что есть не поддержка президента и не поддержка правительства, это, ну, как минимум, не соответствует истине. Вот. Что касается неголосования, так я вчера был убежден, что не будет голосов. Это очевидно, это понятно, что голосов за отставку нет. Вопрос другой, есть ли у оппозиции план Б, это уже не ко мне. Ну, запитання до Арсена Авакова, власне, план Б. Зараз багато пишуть в соціальних мережах про те, що в опозиції плану Б нема. Що опозиція сама не сподівалася, що в неділю на Майдан вийде така величезна кількість людей. Що всі вже підготувалися до новорічних відпусток і зараз не знають, як цими людьми керувати і що їм радити. Будь ласка, спростуйте це або підтвердьте це. Смотрите, мы живем практически в стране, в которой режим практически находится в ситуации, ну, приближенной к диктатуре. И именно поэтому в рамках такой ситуации рассчитывать, что мы парламентским путем, через вот такой вот шаг, простым голосованием, с помощью коммунистов, что вообще выглядит странно, добьемся результата, это может только наивный человек. Определенное разочарование, в том числе у людей сегодня есть на улице. Они там находятся и думали, как же так? Мы думали, что мы пришли, и парламент уже проголосует. Нет, так не будет. Это некоторый процесс. В том числе процесс давления на власть. Подчеркиваю, мирного давления. На сегодняшний момент президенту, чинному президенту Януковичу, пропонуется найти выход, ну, совсем в других категориях. Ты видишь протесты, ты видишь, что ситуация непроста и неоднозначна. Ты имеешь провал в экономике, ты имеешь провал в поддержке. Ты имеешь конфликт в обществе, разреши этот конфликт. Любая цивилизованная страна мира разрешает этот конфликт одним образом. Отставка правительства и формирование консультаций с парламентскими фракциями, с оппозицией и так дальше, так дальше. Мы имеем эту ситуацию. И мы по этому пути пойдем. И мы на нем настаиваем. Это не будет просто для оппозиции, это не будет просто для украинского народа. Это, возможно, будет просто только для администрации Януковича, который, как выяснилось, невзирая на протесты в стране, улетел в Китай. Какая малость! В стране беспорядки. Какая малость, я полечу в Китай. Знаете, я хочу сказать... Дима, я еще минутку, потом уступлю вам. Да. Мы сегодня вместе с тремя лидерами оппозиционных партий прошли через чудовищный кордон спецподразделений на территорию президентского дворца, к Банковой. На удивление, нас пропустили, и это большой прогресс по сравнению с тем, что было у нас, вот Сергей говорил, в воскресенье. Мы зашли внутрь, постучались в двери, народные депутаты, да? Нам даже открыли, хотя на дверях висела табличка «Ремонт». Во всей администрации президента, это было около 5 часов вечера, ни одного человека не было. Где находится Янукович и его администрация, мы не знаем. Внутри дворца президентской администрации один к другому стоят автобусы. Такое ощущение, что это автобусная станция. И на улице стоит «Беркут». И на мой вопрос, так сказать, а что вы, как вы здесь? Он говорит, ну автобусы зачем здесь? Ну, ночевать-то где-то надо. И я не знаю, кто еще кого измором берет. Беркут ли берет измором протестующих, или протестующий измором Беркут. Ситуация ненормальная и требует решения. Ну, хочу сказати, що заступник глави адміністрації Сергій Ларін заявив про те, що він готовий був з вами зустрітися, але ви вже пішли, коли, цитата, десь годину тому мені повідомила комендатура, що до приміщення адміністрації зайшли представники опозиції, я вийшов, щоб з ними зустрітися, але вони вже пішли. Ми завжди готові зустрічатися з опозицією, щоб розпочати конструктивний діалог і знаходити спільні точку дотику. Ну, комендатура, вона, кстати, вела себе вполне адекватно, уже треба дати речі своїми іменами. Я хочу маленьку репліку буквально. Візит президента в Китай. Это был рабочий, официальный визит, он был запланирован буквально полгода велась работа, и задача сегодня президента подписать договора для получения Украины китайских инвестиций на сумму более 3 миллиардов долларов. Сегодня это максимально актуальный вопрос, его нельзя перенести. Зрозуміло. Візит триватиме до 6 грудня, якщо я не помиляюсь. Пане Арсене, до вас останнє запитання. Можливо, воно не стосується теми сьогоднішніх подій в парламенті, але стосується теми євроінтеграції. Наш канал протягом тижня вів євроінтеграційний марафон, вихід є. І буквально вчора, в понеділок, після завершення цього марафону, міський голова Харкова Геннадій Кернес, фактично співвласник кабельної мережі Тріолан, відключив канал TVI в усіх найбільших містах України з власної кабельної мережі. Ваш коментар. Про що це може свідчити? Ну, от найбільший євроінтегратор міста Харкова, я так розумію. Геннадій Адольфович Кернес, дякуємо йому. Геннадій Адольфович завжди має дуже тонке політичне чуття. Як тільки
касается куда-то, так сказать, первый, так сказать, движение начинается, его патронов, он немедленно в этом направлении бежит на километр впереди всех. Это означает только одно, что с европейскими ценностями свободы слова даже с намеками покончено. Тебя не первый раз отключают из Триолана. И не первый, и не один канал такой. Ну, за нашу інформацію, навіть п'ятий канал відключили з мережі Тріван. Наскільки мені звісно, защиту Кернеса Дмитрий Святович зараз скаже. Наскільки мені звісно, мер міста Харкова не є владельцем сети Тріван. Я назвав фактичним власником. Ну, всі знають, що фактичний власник Тріолану – це саме Кернес. Опять же, фраза «всі знають» мене не устраивает. Гаразд, медійники знають, що фактичний власник Тріолану – Геннадій Кернес. Ви так вважаєте. Це не відповідає дійсності. Друзі, я вам дякую. Будь ласка, займіть свої місця. Запрошую до слова Олега Царьова і Віктора Чумака. Будь ласка, до наших імпровізованих пюпітрів. А зараз давайте подивимося, поки ви йдете, коротке відео, ну, коментарі. Зокрема, Петро Симоненко, керівник фракції комуністів у парламенті, сьогодні заявив про те, що комуністи готові голосувати за відставку уряду, але мають свою постанову. Щоправда, ця постанова не була зареєстрована, тому не була готова до голосування. Будь ласка, дивимося відео. Заявила ваша позиція, що вони готові підтримати. Будь ласка, ставлять, пускай хай підписи, ми голосувати будемо. Ну, ми 33 підписи члени фракції поставили, тепер треба ще 120. Я переконаний, що у них є такі можливості, хай вони збирають ці підписи. А сьогодні що можуть? Ну, я не знаю. Якщо вони будуть готові зібрати підписи і готові будуть далі під час вечірнього засідання розглядати, то, будь ласка, ми готові. Я сказав, що ми зразу ж проголосуємо. Компартія завжди все забезпечила. І запам'ятайте на все своє молоде життя. Там, де комуністична партія, там завжди успіх. Бо комуністична партія своєю програмою побудувала Україну, яку сьогодні розтягують, розгорюють і ніяк не можуть розгорити. Ну, ось такий коментар. Тут у студії було погано чути, бо всі обговорювали появу цього шолома, який приніс до студії Олег Царьов. Будь ласка, до чого це, пане Олексій? Я знаю, що вчора ми багато говорили про те, що, як кажуть наші колеги-журналісти, що по центру Києва вже дуже небезпечно ходити без шолома. Ми показували ці фото скривавлених наших колег після недільних зйомок і фотографувань на Банковій. Понад 40 журналістів були побиті тоді. Ну, я не знаю, напевно, вони точно не були учасниками штурму Банкової. Будь ласка, пане Олеже, вам слово. Ну, посмотрев все телевизионные каналы и увидев только факты избиения милицией мирных протестующих, и пообщавшись сегодня с Беркутом, я встретил своих земляков из Днепропетровска, встретил Беркут из Чернигова, они стояли перед Верховной Радой. Ну, послушав то, что они мне рассказывали, я сразу же после закрытия Верховной Рады сел на машину и поехал, заехал в гастроном, потому что так положено, поехал в больницу МВД, госпиталь МВД, пообщаться с теми ребятами, которые там находятся, милиционерами. И скажу, чего нас не позвали? И, ну вот, меня никто же никто не звал, я просто сам взял, сам поехал. Ми з Леною Бондаренко були вдвоєм. З Леною це ви могли бачити тільки з Леною, це правда. І хочу сказати, що ситуація, звісно, достатньо удручаюча. От, слухаючи розкази ребят, які були з лінійної міліції, да, які прийшли без спецсредств, без дубинок, без касок, і були вимушені із райотдела, щоб... Из райотдела, обычного киевского райотдела, который, увидев, как избивают Беркут по памятникам Ленина, я не знаю, сейчас опять ломают памятник Ленина. Мне вот звонили вот накануне эфира, что опять там начались противостояния. Там их защищало 15 беркутовцев. Их для того, чтобы их не убили, они были вынуждены вмешаться. Так вот, одному из парней проломили лобную кость, осколочная. Били камнями. Парень чуть старше, чем мой сын. Второму размозжили ногу. Ему 19 лет. Размозжили ногу под администрацией президента. Трактор? Нет, прутом металлическим. И у него была только одна просьба. Парень отслужил 8 месяцев. Воинская часть у них находится под Ирпенью. Это не Беркут.
Ну, у него была одна просьба, говорит, мама знает, думает, что я в наряде, не говорите никому, не называйте мою фамилию. Понимаете, у нас все очень так ему сложно. Стыдно было, или он переживал за маму? Или ему, то и другое? Ему очень, все у нас в мире очень сложно. И там находятся дети, и здесь находятся тоже чьи-то дети. Пацану 19 лет. Тот, которому проломили лицевую черепную кость, он пришел, я смотрел их фотографии, они показывали из мобилок, как их заносили в больницу. Что смотреть фотографии? Друзья, я зараз не прохання до режисерів. Давайте ми їх покажемо, повторимо вчорашні фотографії. І готуйте, будь ласка, зараз ми їх покажемо. Я дуже класний. Олександра Перевозника, будь ласка. Там є фотохора Ліги Бізнесу фотографії. Будь ласка, продовжуйте. Так вот, когда их заносили, было такое ощущение, что они их принесли с фронта. Вот парню, которому проломили лоб, у него такое же родение, как у моего деда, который пришел с войны. А ни одного беркутовца я в больнице не нашел. У них ранения более тяжелые, их развезли по регионам. Почему их развели по регионам, я не успел узнать. Потому что после госпиталя я поехал прямо сюда. Но ситуация неоднозначна. Я хочу обратиться к своим коллегам. Они рассказывали, как депутаты командовали и организовывали нападение на памятник Ленина. Они с ними разговаривали, они видели их в лицо. Их команды выполняли люди, вооруженные палками, арматурой, камнями. А прізвище можна цих депутатів знати? Ну, прізвище. Олег, я вам хочу тільки задати одне запитання. Чи ви бачили депутатів від опозиції, яких побив Беркут? Вони з розбитими головами лежать в лікарні. Чому ви, як колега, не підійдете, не подивитеся, як вони себе почувають? Скажіть мені, будь ласка, шановний пане Олег, от ви теж колишній воєнслужбовець. Як можна через цей шолом нанести йому якусь рану? Скажіть прізвище, ну чого ж, скажіть прізвище кого? Нападенням на пам'ятник Леніна командував Ігор Мірошниченко і Сиротюк. Та не було там Ігоря Мірошниченка і близько. Шановне товариство, я пане Ігор, я хочу вам зробити... Але там точно був Едуард Леонов. Ну, може, його був, видно на відео, я бачив це відео під пам'ятником. Є ж масово, там ви бачите, скільки людей. Але Леонов, депутат від свободи, дозвольте, там був. Дозвольте, я скажу, дивіться. Але якщо ні, почекайте, там... дайте ж я. Пане Михайло, давайте по-чесно вийдете. Буквально два слова, мене прервали, не дали закінчити. Я смотрел в глаза этим ребятам. Они между собой говорили. Я слушал эту историю. Я там находился больше двух часов. У них они это рассказывали в подробностях, кто шаму что говорил, кто какую команду давал, кто куда побежал. Ви розумієте, отак як ви говорите, можна заплакати, хочеться заплакати. Якщо б ви були, коли приходили дітей на Майдані, побачили, що ви перестаньте бити міліцію, перестаньте штурмувати адміністративне здання, перестаньте захватувати державні учреждення, ви нарушаєте закон. Вы несете ответственность за тех людей, которые собрали там, понимаете? Не только правоохранительные органы. Я прохожу по Майдану, я вижу киевлян с детьми, рядом с ними боевиков. Вы несете ответственность за те события, организаторы, депутаты, которые там находятся, которые руководят этим делом. Они руководят. Вони несуть відповідальність за события на мітингу. Пане Олеже, дякую, дякую. Я вам дуже відео дякую. Є, пане Вікторе, я хочу, щоб зразу ви подивилися. Казка проломлена. Представьте покажіть, собі, як эту каску, как эту каску надо було бити для того, щоб поламати. Пане Олеже, тільки в тому подразділенні каску ми подивилися, а тепер подивимося на нашого Олександра Перевозника, журналіста Ліги Бізнес-Інформ. Ці кадри ми вчора дивилися, будь ласка, ще раз. Ось його б'ють представники міліції, фотокора, Ліги Бізнес-Інформ, б'ють троє. Він вже лежить. Подивіться, будь ласка. Напевно, він точно не був з прутом і нічого не робив співробітникам міліції. Зараз ви подивитеся його вигляд після. Є одна відмінність. Міліціонери, вони правоохоронці, вони знаходяться на роботі. Це їхня робота, але не робота журналіста утримувати по голові. Ось його вигляд після того, як він поспілкувався на роботі з працівниками міліції. Це йому, я так розумію, надають першу невідкладну медичну допомогу. От після такого кадру всі проламані шоломи, ну, напевно, нічого тепер немає. Журналістам треба ходити на роботу це в шоломах. Він вдарився. Пане Вікторе, будь ласка. Давайте. Пане Олеже, ви так зворушливо це розказували, да? Так. Я дійсно хочу сказати, що в чому в дуже багатьох моментах ви праві. Я дійсно бачив фотографії, інші фотографії, не ті, як дійсно трактором чавили молодих військовослужбовців внутрішніх військ. Більш того, я бачив фотографії, яких били цепом. Я бачив фотографії, яких було ламами.
От. Але що саме цікаве було? Що дійсно в цей період в першій лінії охорони перед адміністрацією президента не було жодного беркутівця. Це правда. Не було жодного щита. Це правда. А вони стояли там трохи далі. Ззаді. З щитами, з всією амуніцією, але вперед під трактор вони кинули молодих пацанів. А як туди трактор мог? Молодих пацанів. Тим більше. Так вам вопрос. Тим більше. Я хочу вам. Ні, це не до нас вопрос. Подождіть, Арсен. Тим більше, що всі прекрасно бачили, хто там був. Що там був Дмитро Карчинський з величезною фотографією своїм братством, який жодного відношення не має ні до однієї опозиційної сили. Що там були представники двох спортивних клубів Луганської області. Це вже ваші дані, вашої міліції, не мої. Це вже даної міліції, от, яких спеціально набрали для того, щоб вони прийшли туди бити. А ще саме цікаве, я розкажу вам. Я там був. Чому ви не остановили? Слухайте мене тепер уважно. А тепер слухайте мене уважно. Я там був. При першій лаві, коли я, Соболєв Сергій і Тарас Кутовий, взявши цепью за руки, відводили людей від адміністрації президента. Відводили від людей, які були провокаторами, які там були. І коли Беркут побачив, що ми відвели людей від провокаторів на 25 метрів... Так Беркута ж там не було. Стоп! От тоді вже стояв Беркут, коли ми відводили. Це було 16:34. Перша лава, коли пішла Беркута. А те, що ви показували, це було десь близько 3 годин. Це було ще світло, а це вже було темінь. І от коли ми почали відводити людей, от тоді розійшовся строй і пішла лава Беркуту. Мене спасло диво. І мій син, який підставив під беркутівську палицю свій лікоть, і зараз лежить вдома з отаким розламаним ліктем. Розумієте? З розламаним ліктем. Зараз мій син лежить вдома. Мій син. Розумієте? Йому 24 роки. Нормально. А ти прийшов весь газом занюханий. Ну, це інше питання. Це було. Це інше питання. Який я прийшов? Я залишився, я скажу, мене спасло диво. Тому що я почав кричати. Тому що я кричати на них кричав, що я народний депутат, витягнув посвідчення. Як вони? Я можу знайти це відео і тут же показати вам, там, де я стою всередині цієї лави Беркуту, яка летить. От. І мене не тронули. Я там прийшов. Хоча вдарили Міщенка, вдарили Кайду. Вдарили Кайду, які були далі ще там, навіть не підходили на підступи. Вони їх гнали аж до самої Інститутської. Причому ті, хто були провокаторами, були всі в кросовочках. Були всі в легко одягненні. Ті, хто були провокатори, були всі в шоломах. Були всі з налокотничками. І всі були з на коленічками. І деякі протигазах були. Деякі були в протигазах. Люди знали, на що йшли. І бігали вони дуже класно. Вони всю 100-метрівку промчалися за 8 секунд від Беркута. А всі інші, які не очікували це, вони там залишилися. А потім я бачив, як цей Беркут, пройшовши і поваливши всіх людей, випустив за собою лаву внутрішніх військ, оцих хлопців, про які ви казали, і які добивали людей. Оце було страшно. А тепер я вам хочу сказати. Чому потрібна була відставка сьогоднішнього уряду. Це Беркут, міліція, внутрішні війська – це не приватна фірма, це не приватна організація, це державна інституція. Більше того, це державна інституція, яка відповідає за правоохорону, охорону правопорядку і за охорону прав і свобод громадян. І коли така державна інституція починає нищити права і свободи громадян, а ми знаємо, як вони нищать, то це вже не державна інституція. За це наступає не юридична відповідальність, яку нам тут хочуть преподнести, надати юридичну відповідальність хочуть. Ми проведемо розслідування і притягнемо всіх до відповідальності юридичної. За це наступає політична відповідальність. І саме за політичну відповідальність треба було вам проголосувати. Ви б зняли дуже багато питань в країні. Дякую. Ви б зняли, почекайте. Ви б зняли дуже багато питань в країні. Якщо б ви дали цьому оцінку і дали політичну відповідальність. Тепер вся відповідальність за такі беркутівські і за такі міліцейські поведінку лежить на вас. А тепер я хочу сказати в захист Беркуту. Як це не дивно. В мене там теж є люди, які дають інформацію. Я хочу сказати, їх там 3 дні морили голодом.
Їх там три дні, як вони стояли там, їм не давали їсти, їм не давали їсти, їх постійно скували на те, що будуть провокації, подимали, не давали спати для того, щоб викликати відчуття злоби на людей, які будуть на них йти. Звірина ненависть. Три дні. Не смійтесь, це правда. Я вам не смійтесь, це правда. Діма, вони в автобусах сиділи. Вони сиділи в автобусах. Їсти не просто. Прийдіть, будь ласка, прийдіть туди і запитайте. Їм на третій день ввечері привезли їсти. Я це зроблю буквально завтра. От прийдіть і запитайте. Пане Вікторе. Так от що було. Можна я ще 2 хвилини? Ні, 2 хвилини вже ні. От 30 секунд можу вам дати. А тепер я вам хочу сказати, що відбувається в країні. Ми з вами говоримо абсолютно не про те. В країні відбувається перехід до зовнішнього управління. Зараз країна абсолютно не керована. Країна керується абсолютно з зовнішньої сторони. Причому це сторона абсолютно зрозуміла. Я сьогодні, коли заходив в Раду, я перед вашою фракцією, я прийшов дуже рано сьогодні. Хотів погуляти, подивитися на тітушок, послухати Балецького, який виступав там на цьому. Я послухав його, потім заходив в Раду, зустрівся з Андрієм Петровичем Клюєвим, який прийшов до вас на фракцію, який вам все розповів. І чому ваша фракція не проголосувала сьогодні? Я абсолютно все це винен. Це наша позиція, тому що ми не проголосували. Це не ваша позиція. Дмитро, не треба, це не ваша позиція. Хвилинку. Я вам просто давайте хочу сказати. Давайте я ставлю договорити за себе, де моя позиція. Дмитро, не перебувайте, я вас сидів слухав. Пане Вікторе, все, 30 секунд минуло. Я хочу вам чітко сказати. Ви, коли перейде країна під зовнішнє управління через керування певною групою осіб і впливу на президента, а така група осіб абсолютно чітко, не треба бути великим аналітиком. Сформована почитайте. Тут. І все видно, хто керує зараз країною через президента, і хто на нього впливає. Ви стаєте біомасою. Все, ви дякую. Жирною, пане, товстою і дуже смачною. А ви протозвольне масло тоді. Ну що ви будете ображати один одного? Друзі, давайте не ображати один одного. Я слово даю, але дуже коротко прошу. Ну що тут сказати? Так під чим управлінням ми повинні перейти? Клюєва називали самим лучшим євроінтегратором. Почитайте виступлення Філе Квасневського. Він видавав самі положительні епітети. Что вы такое говорите? Я ничего не говорю. Я абсолютно говорю теперь, то, что я касается, видел и то, что я знаю. Теперь, что касается провокаторов. Если бы вы видели пацанов, вы понимали, что никаких провокаторов быть не могло. Сегодня некоторые договаривались до того, что провокаторы прятались за их спинами, выходили, их били, а потом опять прятались. Это фото. Какое фото? Вы... Это что, можно поломать человеку ногу? Проткнуть арматурой рот, разбить ему челюсть, выбить зубы арматурой и потом спрятаться за его спину, за спину его товарища. Але, что вы городите? Вы должны нести ответственность. Вы должны нести ответственность. Вы людей вывели. Это ваша ответственность. Вы вывели людей. 6 часов наших детей на ваших руках. У вас больше. Народу на ваших руках. Ваша защита, ви були там 6 часов. Не остановіть людей. Ваші розвести людей. От якраз таки ми і розвели. От якраз таки ми і розвели. 6 часов, ребята, були як на війні. І розвели. І поставили щити. Друзі, дякую. Все, будь ласка, займіть свої місця. В нас дуже мало часу. Взяв цей шолом, справді він проломаний. Будь ласка, пане Михайло, пане Сергію, до наших пюпітрів, а ми ще подивимося одне відео. Мій улюблений журналіст Дмитро Кисельов, а також Володимир Соловйов з телеканалу «Улюбленого Росія». Ось так коментують події в Києві зараз. Будь ласка, дивимося. Скажіть мені, пожалуйста, от наскільки зараз простому человеку безопасно в Києві? Потому що то, що ви розказуєте, напоминає булгаковський Київ. Когда город переходил из рук в руки, анархия и горе слабому на улице. Вы знаете, сейчас здесь может произойти, ну, действительно, что угодно. Я видел сегодня, конечно, людей с детьми, которые шли сначала на этот митинг и спрашивал, а вы не боитесь вообще? Там сейчас будет, ну, 100-200 тысяч человек. Мне сказали, ну, мы так сбоку постоим, посмотрим, но вмешиваться не будем. Ну, я бы, честно, не рекомендовал ни с детьми, ни как ходить, особенно если вы из России, особенно если вы иностранцы. Если вас примут за россиянина, здесь, ну, что угодно может произойти. Так что непонятно, полиции нет, защитить некому, а власть, как вы слышали, у этих людей.
Не наші лікарки. Ну ось так, це телеканал «Росія». Ну насправді, друзі, в Мар'їнському парку живуть в Ірпені. Насправді на мітингу на Майдані було дуже спокійно, і було багато людей із дітьми, і з маленькими дітьми. Я сам там був, бачив, і ніхто, слава Богу, не постраждав. Я хочу журналісти телеканалу РТР, зайдя в київську адміністрацію, поламали камеру, розбили і збили журналістів. Хто поламав? І хто може зайти в адміністрацію? Можна зрозуміти, бо коли люди чують неправду, це викликає дуже негативне. Я не виправдовую людей. Я не виправдовую, друзі. Я єдине хочу сказати, що сьогодні МВС затримало 9 людей, учасників так званого штурму адміністрації президента. Двоє з них отримали вже за рішенням суду по 60 діб арешту. Щоправда, серед них немає Дмитра Корчинського, як повідомляє МВС, а саме його вважають організатором цих провокацій. Зато серед затриманих є Юрій Болотов, друг Славка Вакарчука, екс-директор гурту «Океан Ельзи», який ми щодня показуємо цей кліп «Стіна», де можна побачити відео розгону Євромайдану. Пане Сергію, на вашу думку, все ж таки, чи можна очікувати того, що, про що кажуть російські журналісти, що це буде булгаковський Київ? Бо якщо немає політичного керівництва Майданом, то люди дуже агресивні. І це було видно, що в неділю, що нинішній Майдан – це не Майдан 2004 року. І ситуація справді може вийти з-під контролю? Так, це дуже слушне запитання. Я, знаєте, за ці дні дуже багато бачив емоції, ми бачимо емоції в цій студії, але я намагаюсь бути реалістом, об'єктивним, який був і в неділю на Майданах, на Майдані, і до цього часу, і спілкувався з людьми. Можу сказати, що факт перший. Президент України на всю державу в своєму інтерв'ю сказав, що перегнули міліція палку. Це раз. Друге, що міністр внутрішніх справ вибачився. І прем'єр теж. І прем'єр теж. Але вибачення – це не та політична відповідальність, про яку повинні знати побиті люди, взагалі, які були на Майдані, які не були на Майдані, у яких є емоції, у яких немає емоцій, які хочуть в Європу, які не хочуть в Європу. Політична відповідальність за вибачення – це не повинно за такі дії, які були. Тому перші особи держави самі визнали про те, що було побиття, яке міліція зробила таким чином, щоб свої повноваження вони перевищили. Тобто перегнути палку на юридичній, кримінальній мові каже про перевищення службової влади. А тепер це 365-та, 364-та кодексу, кримінального кодексу України. Так от, як зараз, після того, як всі перші особи держави визнали, що це відбулося, і злочин серед працівників міліції, хто буде покараний? Об'єктивно, це ж не закінчиться просто так. Люди ж не будуть спостерігати за тим, що начальник міліції Києва, як кісточку кинули маленьку, для того, щоб заспокоїти. Люди будуть очікувати, а хто ж кримінальну відповідальність понесе? Громадяни України, я вам говорю, Сергій, тому, будуть за це все відповідати. І тому зараз люди очікують, яка буде справедливість. Це перше. Щоб не було булгаківських Києва не було. Це перше. Друге. Люди очікують про те, що справедливість не тільки кримінальна, але і політична понесуть ті, хто віддавав накази. Хто зрозуміло, що всю цепочку зараз ми не взнаємо. Її можна взнати, коли зміниться влада. Тоді ми взнаємо всю цепочку. І тоді буде інша і політична, і кримінальна відповідальність. Так от, як зараз це буде відбуватися, яким чином прореагує на це влада, щоб дійсно сказали, ми європейська влада, ми все робимо для того, щоб людей заспокоїти і зробити так, щоб справедливість в нашій країні, право було на першому місці. Тоді не буде Булгаківщини. А якщо цього не буде зроблено, я не знаю, чи буде план Б від опозиції діяти, тому що сьогодні план А провалений. Дякую, пане Михайло.
Я хочу сказати, мені вже мало часу, я бачу, залишається, відповідно до того, що вони говорили. Я би хотів сказати пану Дмитру відносно бюджету, що вони будуть працювати над бюджетом, будуть працювати. Партія регіонів вважає в Україні, що бюджет – це їхній заробіток, це їхній дохід, який вони повинні роздерибанити. І вони сьогодні любими шляхами йдуть, вони будуть вбивати людей, вони будуть людей калічити. І будуть говорити цілий час, що найбільше пострадала влада. Отак, як сьогодні сказав пан Олег Царьов, показує шолом, показувати амуніцію і їхнє обмундирування, яке вони носять десь на 70-80 тисяч гривень. Я вже сам пробував, і ми підходили з депутатами від партії регіонів, хотіли подивитися, як можна нанести цьому міліціонерам, перевертням, які сьогодні вбивають людей, травму. Ніяк неможливо, шановне товариство, це зробити. І все це, що вони показують, це Бог знає де, показують проломаний шолом ззаду, проломана передня лобова кістка. Пане Олег, ви би поїхали, подивилися, що творилося з дітьми на Майдані Незалежності в 4-й годині зранку. Це було в п'ятницю, так? Коли розігнали беркутівці Майдан. Хто просив їх? Люди вийшли на мирне зібрання підтримати євроінтеграційний процес. Люди вийшли підтримати це, що обіцяв їм президент. Почути завтра, що ми вже в європейська країна. А ви їм показали, яка європейська країна. Ви до чого вертаєтесь? Після цього сьогодні, пане Єгор, як вони не проголосували за політичне рішення, за відставку оцього ганебного уряду, який поставив Україну на коліна, який довів кожного українця до зубожіння, який зробив покращення кожному громадянину України, я би просто вам сказав, щоб ви глянули платіжку свою за 2010 рік. У мене вона була 185 гривень. І сьогодні сьогоднішню платіжку 700 гривень. І вони розказують, що не дорожчає газ, що в Україні не дорожчає тепло, не дорожчає електроенергія. Все воно дорожчає. Ця команда сьогодні бере на себе повністю, як збанкрутіла команда лузерів політичних, тому що сьогодні оставити країну в такому небезпечному стані, який є, немає грошей, немає бюджету. І сказати, що в цьому винна опозиція, а де ділися сьогодні гроші? Президент поїхав в Китай за грошима, дадуть 3 мільярди. А де ділося 1,5 мільярда китайських грошей, яких ви отримали для підняття сільського господарства? Вже ви їх вкрали. Вже ви їх вкрали і здобу немає. Дякую, пане Михайло. Ви вже все отримали. Дуже мало часу. І за все ви будете, пане Єго, від сьогоднішнього дня партія регіонів взяла на себе разом з комуністами відповідальність за це, що твориться в країні. Дякую. За пролиту кров. За все ви будете, шановні. Дякую, друзі. Останнє слово, що далі? Буквально по 20 секунд. Прошу дуже коротко, Арсен Аваков. У нас очень четкие понимания. Мы по-прежнему будем стоять на своем, что формальные политические структуры, которые взяли на себя ответственность за судьбу страны, тобто президент Украины, премьер и большинство в парламенте, должны осознать, что так, как было до того, уже не будет. И нужно принимать решение. Цена этому решению – отставка правительства и последующие досрочные выборы президента и парламента. Дмитро Святош. Наша политическая сила – наша политическая фракция будет работать в штатном режиме. Ни отставки парламента, ни отставки досрочных выборов президента, ни отставки правительства, ни распуска парламента мы не допустим. Виктор Шумак. Глава МВД сгодится нам. Да. Це просто показує, що, в принципі, партія регіонів не розуміє, що таке реальна політика. Реальна політика – це не домовленості в парламенті. Реальна політика – це та політика, яку диктує населення країни, в якій ти живеш. Я так думаю, що якщо буде диктувати населення країни, що треба робити, то буде і перевибори президента, буде і новий уряд, і буде більшість і новий парламент. Населення. Більшість. А ми кажемо про більшість. Дякую, Олег Царьов. Друзі, Олег Царьов. Позицію моїх виборців, позицію харчів. Пане Дмитре, ви відбираєте в одну партійця часу. Блокування адміністративних зданий – це уголовне преступлення? Да, уголовне преступлення. Нападение на сотрудников правоохранительных органов – это уголовное преступление. А сотрудников да, на народное? Да, уголовное преступление. Призывы к свержению власти, которые сегодня звучат со всех сторон, в том числе с трибуны парламента – это уголовное преступление. Никогда в жизни свободное, демократическое общество нельзя построить, нарушая закон. Дякую. Пане Михайло. Я би хотів сьогодні звернутися до українців, до українського народу. Шановні громадяни, шановні український народи, всі виходимо сьогодні на
Майдан Незалежності, в центр кожного міста, створюємо страйкові комітети, боремося з тим режимом, тому що ми повинні його побороти. Сьогодні настав наш час, де ми повинні насправді побороти грабіжників, банду, яка сьогодні вбиває людей, яка сьогодні грабує державу, яка сьогодні ніяким чином не хоче позбутися оцих привілеїв, які вони мають. І ми переможемо борітися, поборити, і в єдності наша сила. Дякую, пане Міщенко. Я сьогодні не переживаю за владу. Я сьогодні не переживаю за опозицію. Я сьогодні переживаю за тих сотень тисяч людей, які вийшли на Майдани, не тільки в Києві, а по всій Україні. І не дай Бог, буде розочарування тим, що вони очікували від політиків. Тому що уже 2004 рік був, якщо зараз люди побачать, що політики не в змозі задовольнити їх вимоги, розчарування буде ще гірше. Дякую. Навіть себе хочу сказати, що ми дуже сподіваємося, що ми таки будемо у Європі, а на вулицях наших міст буде дуже мало людей ось у таких шоломах, адже на них буде спокійно і безпечно. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра о 8 годині. Далі будуть новини на ТВ, буде ще цікавіше. Дякую всім. Як сьогодні цікавіше вже не буде.